Добрый вечер, друзья. Не добрый вечер во мне, друзья. Андрей Щегель, известнейший украинский стендапер, сбежал. По его словам, он сейчас в Турции. Он записал видеообращение, вернее, в интервью рассказал о том, что он скрывается от мобилизации. Здесь что интересно. Очень симптоматично, что человек с его, как это принято говорить, анамнезом, с его опытом работы, с его представлением о настроениях среди подписчиков многочисленных, считает нужным проговорить, что он уклоняется от мобилизации. Учитывая, что сведомые, вообще говоря, очень яростно преследуют всех тех, кого они позиционируют как предатели, это любопытный случай. Посмотрим, как будут развиваться события. Значит, Андрей исходит из того, что он заработает лайки и за свой поступок, и за свое выступление в эфире. Я в Туреччине. Криса. Тобто від воєнкома, який від повістки, просто тупо, просто Ні, цього я не боюсь. У мене три повістки. Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю. Реалізуючи своє право на хуття, просто і сижу тут. А як же ти сі? Тобто, якщо там це ж кордон перетинати, це ж не випускають зараз. Так я артист. Я репрезентую я Україну тоді, за кордоном. Я тоді суперартист, але мене не випускають 100%. Ну, а сьоб нормально? Ну, просто цікаво. Звісно. Це життя. Що життя? Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там. Що таке країна? Фікція, як ну, утворена культурним прясом. Нічого не змінилося, тільки там з іншого боку тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся Конечно. Потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців. Гинуть.